Наталія Ніколаєнко, доктор політичних наук, професорка, завідувачка кафедри політології історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Ранку. Доброго. Дякую, що до нас завітали. Сьогодні Всесвітній день телебачення. Ми вже не уявляємо собі взагалі життя. І без телебачення воно скрізь. Навіть можна запросто відкрити в планшеті, подивитися той ж самий будь-які канали, будь-які всесвітні. Дуже багато інформації. Я так розумію, всю потрібно перевіряти. Ну, не всю інформацію потрібно перевіряти, але частково потрібно розуміти, що ми ж сьогодні перебуваємо в стадії інформаційного суспільства, і інформаційне суспільство поділяє все суспільство на дві категорії – тих, хто продукує інформацію, і тих, хто їх споживає. Більшість, звичайно, хто споживає. А от хто продукує інформацію, зрозуміло, інформація – це зброя, інформація – це вплив, інформація – це, зрозуміло, маніпуляція, і через інформацію можна подати будь-яку дію, можна подати будь-яку недію. Тому на сьогодні досить складно перебувати і молоді, і в цілому суспільству, тому що орієнтуватися в величезній кількості всієї інформації складно навіть науковцям. І я активний користувач Фейсбуку, і коли бачу, що деякі науковці відверто постять фейки, я бачу, що це фейк 100%, і поважні люди це роблять, то що говорити про пересічних громадян? На превеликий жаль, сьогодні телебачення є одним із джерелом інформації, вже не книга, а оскільки телебачення належить певному конкретному такому осіб, то зрозуміло, що через ящик, як кажуть, да, в народі, можна подати будь-яку подію. Більш того, ця подія може бути штучно створена, штучно під неї підведені емоції, і людина, яка перебуває по ту сторону екрану, навіть не здогадається, що цієї новини абсолютно не було. Цей процес в Україні взагалі в пострадянському просторі десь був запущений в кінець 90-х, початку 2000-х років. Навіть кажуть, що телебачення – це ще одна гілка влади. Ну так, ЗМІ – це одна із гілок влади, це четверта, в принципі, гілка влади, і на сьогодні через ЗМІ можна подати будь-яку інформацію. Якщо ми сьогодні говоримо про інформаційну війну, то це складова гібридної війни, чи навпаки, деякі дослідники вважають, гібридна війна як складова великої інформаційної війни. Україна перебуває в цьому стані досить давно, більш того, Україна як держава, як механізм навіть не очікувала, що ось таким чином, починаючи ще з 2000-х років, ми станемо такими суб'єктами впливу, агентів впливу. Тобто, наприклад, коли в 2005 році зайшли до нас сюди колорадські стрічки, як потім ми почали їх називати, лише деякі фахівці розуміли, що це, в принципі, апробується технологія. І тільки в 2014-му ми зрозуміли, що українське суспільство почали градувати на тих, хто підтримує русський так званий мір, і тих, хто не підтримує русський мір. Ви розумієте, що інформація, подача сама інформації, кодування інформації – це наскільки складний механізм, що пересічному громадянину розібратися не можна. Але в той же час, хто не розвиває критичне мислення, хто не має декілька джерел інформації, тому досить складно. Цього навчають в нормальних державах, в нормальних суспільствах ще з дитинства. Слава Богу, що в Україні сьогодні започатковані різноманітні проекти з медіаосвіти. Вони йдуть значно повільніше, ніж того вимагає виклик часу, але в той же час сьогодні вже спільнота і наукова, і громадська спільнота. Сьогодні різноманітні проекти, наприклад, Stop Fake. Сьогодні досить хороший проект, який саме працює з протидією фейкової інформації. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про фейк, так, то ми маємо зрозуміти, що українська спільнота перебуває в такому, знаєте, перехідному періоді. Посттоталітарний, поставторитарний перехід відбувся частково лише. Деяка частина суспільства, особливо це старше покоління, перебуває сьогодні в тому стані, що все, що показано по телебаченню, все, що написано, все це правильно. Тобто, якщо показано там ось якась подія і під таким кутом зору, все, нічого не можна абсолютно доказати. Більш того, механізм передачі інформації сьогодні наскільки складний, що розібратися в оцих
цих і всіх інформаційних шумах, тому що фейк – це не тільки неправда, дезінформація, а це один із елементів інформаційного шуму. Навіщо інформаційний шум? Для того, щоб була величезна кількість інформації, і людина просто-напросто не звернула на головну інформацію. Адже якщо ми подивимося на наш схід до 14-го року, це дві третини суспільства не виїжджали за межі своїх населених пунктів. Джерелом інформації у них було телебачення. Це російське телебачення, у людей стояли так звані тарілки, продукувалася всі різноманітні фейкова інформація про історію України, про бандерівців, про УПА, в цілому про, як називають, київську владу. Да? Не кажуть, що це уряд України, кабінет міністрів, президент, а київська влада, київська хунта. Навішування таким образом ярликів приводить до того, що людина або зовсім перестає реагувати на інформацію, або вороже відноситься до іншого виду інформації. Плюс фейк через ярлик робить дуже погану справу із людською пам'яттю, з людською психікою. Воно просто його деформує. Більш того, люди шукають інформацію, яка їм буде підтверджувати їхні ж погляди, розумієте? Тобто людина не набудована, не налаштована на те, щоб шукати іншу інформацію, розумієте? Якщо я переконана, що там ось військо наше ось в такому контексті так, подано, то я буду шукати таку ж саму інформацію. Так. Якщо я переконана, що військо ось в такому контексті, наприклад, якщо ми говоримо про страшну трагедію в небі України, я маю на увазі нідерландський Боїнг, так, то російські ЗМІ накопичили скільки фейкової інформації, розповсюдили її по Україні саме з цього приводу. В цілому, якщо брати російські ЗМІ, то це близько 50% фейків саме йде від них. Більше 200 організацій, каналів, телебачення працює саме в такому напрямі. Уявіть собі, а Україна це все споживає, Україні потрібно щось сьогодні з тим робити. І навіть те, що ви підняли сьогодні таку важливу тему, говорить про те, що сьогодні це надзвичайно актуально для держави, для суспільства, для громадян. Тому завдання української держави, завдання нас як науковців, завдання вас як грамотних телевізійників навчити людей робити передачі про те, що таке фейк, як з ним боротися, як пошук здійснити інформацію. І все це починати вже з раннього дитинства. Будемо казати так, з дитячого садочку. Тому що якщо людина це вже 20-25, а якщо це за 50, переконати її в якійсь іншій інформації просто неможливо. Розумієте? Я знаю, дуже багато працюю із вчителями історії, і ситуація у нас жахлива з цим. Тому що вчителька 60 років, навіть 50 років, каже, я весь час в школі викладала, що Мазепа запроданець, а тепер я маю говорити, що це герой. Як мені перелаштуватися? Як мені, я говорю, ви можете єдиним шляхом взяти джерела історичні, ви можете проаналізувати, але ж знову-таки вміння критично мислити і аналізувати, це не всім дано, але цьому можна навчитися протягом життя. Так, особливо це в школі, це взагалі якась. У нас, мабуть, люди тільки не вірять, коли вже передвиборні агітації йдуть, вони вже якось вже трошки цю інформацію фільтрують. Більше. Ну, ви знаєте, я не згодна з тим, тому що коли йде передвиборча агітація, так, то навпаки з'являється, якщо якась знакова подія, там президентські, парламентські вибори, ну, час пік для країни в цілому, так, то навпаки робиться великий вкид фейкової інформації, дезінформації. І це просто страхіття для людської психіки. Людина розгублюється, в кінці кінців, знаєте, просто потім закривається і каже, ви всі обманщики, це все неправда, все, я взагалі нікуди не піду. Чому такі сьогодні низькі явки? Тому що люди не вірять. І оскільки довіра ще до телебачення зберігається, то через телебачення можна транслювати сьогодні саме ось такий певний інформаційний продукт, який би вчив людину чітко для себе оприділяти, що фейк, що не фейк. Як все ж таки, я розумію, що за дуже короткий час неможливо навчитися, як розрізнити фейк чи не фейк, на що звернути в першу чергу увагу? В першу чергу потрібно звернути на джерело, яке продукує цю новину. Ну, от приклад приведу. В Фейсбуці з місяць тому гуляла соціальні мережі, це просто катастрофа для пересічного громадянина. Гуляла така фейкова новина, що отакий-то хлопчик з такого-то села здобув перемогу і так далі. Я спочатку думаю, треба гордитися і так далі. Потім я розумію, що це не інформація офіційна, це не міністерська інформація, це звичайна якась собі там людина,
без профіля, без нічого такого особливого, просто перепостила. Тисячі були перепостів. В першу чергу, перший етап – це перевірити, звідки ця пішла інформація. Подивитися, чи є ця інформація в інших джерелах, яким ви вже довіряєте і які вже себе зарекомендували як абсолютно пристойні джерела інформації. Третє джерело – запитати, чи запостити, чи подивитися, як інші реагують на це все. Хоча тут є дуже великий, скажімо так, діапазон маніпуляції. Зроби, як всі, і ти знову поступаєш в розпорядження дезінформації. В першу чергу, застосовувати критичне мислення, виходити за межі оцього інтелектуального комфорту, коли тобі так зручно думати, що там ось така подія, так краще. Це саме нюанс, що ми шукаємо те, що ми так знаємо. Так. Але в першу чергу дивитися на джерело інформації, тому що дуже багато різноманітних груп. І, наприклад, з першого погляду, наприклад, там Україна бореться група. Начебто слово Україна ключове, має бути проукраїнський продукт. Там заходиш, а там антиукраїнська риторика, і зрозуміло, що наші сусіди ці всі продукти продукують з такою швидкістю, що реагувати на це все просто неможливо. Чому ж тоді люди репостять? Люди репостять, а тому, що вже є звичка, розумієте? Я репостю, значить я активний, значить я в темі, значить я крутий. А то, що він репостить всяку там напівправду, дезінформацію, він про це не говорить. Люди хочуть бути в цьому колі, розумієте, інформаційному. Вийти з цього кола для деяких громадян і громадянок – це досить складне явище. Адже ми сьогодні говоримо про фрагментарність взагалі нашої освіти і нашого світосприйняття. У нас нема цілісної картинки, розумієте, світу. Потрібна нам дата, ми зайшли, цю дату подивилися, да? Нам потрібна якась там подія, да? Нам потрібно дізнатися, що означає слово фейк. Ми зайшли і все, глянули, зрозуміло, це дезінформація. А як це продукується, яким чином це, можливо, впливає на нашу психіку? І для молодших школярів, для дитячого садочку обмежувати спілкування дитини в соціальній мережі, обмежувати її перебування біля комп'ютеру. Знаєте, вчора, коли готувалася до вашої передачі, знайшла таку інформацію, що в школах, в дитячих садках Силіконової долини в Сполучених Штатах Америки підписується договір і забороняється на протязі дня користуватися гаджетами. Це фейк чи не фейк? Ні, це правда, перевіряла. Це перевіряла. Да. Я сподіваюся, що батьки всі звернуть на це увагу. Принаймні, поки дитина не розуміє, поки вона не навчилася, де фейк, де не фейк. А дитина повторює 100% поведінку батьків, розумієте? Я і за своїм сином спостерігала ще в дитячі роки. Подача твоя батьківська інформації сприймається як достовірний факт, і потім дитина вже шукає таку ж саму інформацію. Це 100%. Тому говорити про те, що у нас таке ай-яй-яй погане молоде покоління, не можна, це кожне покоління про це говорить. Тому критично мисліть, виходьте з зони свого психологічного комфорту, градуйте інформацію, перевіряйте інформацію, запитуйте, читайте статті в пристойних журналах, на пристойних сайтах, довіряйте тим сайтам, які вже перевірені. Іншого рецепту немає, тому що ще далі буде гірше в плані інформації. Дякую вам, Наталя, що ви до нас завітали. Нагадую, що в нашій студії була Наталія Ніколаєнко, політолог. Говорили ми про фейки. Дякую, що навчили нас хоча б за цей короткий термін розрізняти, хоча б на що звертати увагу.